Ми повертаємо Крим додому, в Україну. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, виступаючи на форумі «Україна-30». За його словами, участь у саміті Кримської платформи підтвердили вже 29 країн. І цей список не остаточний. Проведення саміту заплановано на 23 серпня цього року. Саме на ньому учасники підпишуть декларацію про спільні домовленості та наміри по деокупації Кримського півострова. Свою участь у саміті вже на сьогодні підтвердили Сполучені Штати Америки, Великобританія, Польща, Туреччина, країни Балтії, Франція, Німеччина, інші багато країн Європейського Союзу, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея і загалом на сьогодні 29 країн. Це великий, але далеко не останній і не остаточний список всіх країн, які 23 серпня підпишуть спільну декларацію про спільні домовленості і спільні наміри. Треба назавжди забути, що Україна забуде про Крим. Україна не підійматиме питання Криму тільки в одному випадку, коли буде підіймати в Криму український прапор. На саміті Кримської платформи будуть організовані 4 тематичні панелі. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Щодо невизнання спроби анексії Криму, про мілітаризацію Азово-Чорноморського регіону, про шляхи реінтеграції Криму через права людини і сталий розвиток, а також про відновлення прав кримсько-татарського народу. Декларація, яка буде ухвалена на саміті, буде відкритою для приєднання інших держав. Тобто саміт пройде, але ті держави, які з тієї чи іншої причини не змогли взяти в ньому участь, вони будуть приєднуватися до декларації, до тих принципів і кроків, які вона передбачає.